За даними слідства, злочинну схему з продажу військової амуніції та спорядження організував колишній військовий мешканець Умані. Ці категорії товарів виготовлялися на українських підприємствах виключно для потреб зсу і були не для продажу. Проте зловмисник незаконним шляхом налагодив зв'язки з виробничими цехами. і таким чином партія форми та захисного спорядження на загальну суму понад 2 мільйони гривень замість армії потрапила до нього. Чоловік продавав ці товари волонтерам, мобілізованим місцевим мешканцям, а також через онлайн-майданчики. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад 500 комплектів військової форми, берці та інше взуття, бафи, балаклави, головні убори, маскувальні костюми та костюми хімічного захисту, партію плитоносок та інше військове спорядження. У межах кримінального провадження за статтею 198 придбання, отримання зберігання чи збут держаного злочинним шляхом майна. у межах кримінального провадження за статтею 198 кримінального кодексу України тривають слідчі дії для встановлення і притягнення до відповідальності всіх причетних. Наразі збу готує вилучені товари до передачі на потреби української армії.